В день жовтневої революції мешканці набережної Перемоги могли бачити незвичайну подію. Велика кількість молоді весело та гуртом прибирали парк на набережній. Так, молодіжне крило фонду «Наш дім Дніпропетровськ» підтримало молодіжну ініціативу з наведення ладу в рідному місці. Молодіжне крило фонду «Наш дім Дніпропетровськ» було створено саме для підтримки та розвитку молодіжних ініціатив. І ось перший результат. В фонд звернулась група молодих людей з ініціативою прибрати парк на набережній Перемозі. Фонд підтримав таку ініціативу. Прийняти участь в акції прийшло багато людей. За день активісти назбирали декілька сотень мішків зі сміттям. Працювали, як то кажуть, для себе. Тож робота проходила швидко та весело. З свого боку, фонд «Наш дім Дніпропетровськ» забезпечив молодь необхідним інвентарем та організував польову кухню. Наша ідея була провести такий суботник, і, звісно, організація «Наш дім Дніпропетровськ» підтримала цю ідею з ентузіазмом, віднеслись до нашої просьби. Тобто поки все відбувається добре, розвиваються события, до нас вже приїхала польова кухня, тобто буде доволі-таки весело, всі будуть накормлені, всім буде тепло, так як у нас є ще гарячий чай. Ну і, само собою, ми зробимо, по крайній мірі, цю набережну чище. Лідер молодіжного руху фонду «Наш дім Дніпропетровськ» Олена Богуцька каже, що головна мета подібних акцій – об'єднати активних і небайдужих до життя міста молодих людей. Ми чекаємо таких ребят, ми окажемо їм допомогу в реалізації тих проєктів, тих ініціатив, які вони готові нам предоставити. Ми їх чекаємо всіх у себе в штабі, раді будемо, допомогти їм. Отже, основна мета молодіжного руху – підтримувати та розвивати ініціативи молоді. Тож фонд «Наш дім Дніпропетровськ» і надалі проводитиме подібні заходи, в яких всі небайдужі та ініціативні молоді люди зможуть проявити себе та принести користь своєму місту. Анна Пінчук, Володимир Зем'яний, Дніпропетровський державний.